Квітень 2019-го. Передвиборчі дебати на стадіоні «Олімпійський». Тоді ще кандидат у президенти, шоумен Володимир Зеленський, зриває овації глядачів, розсипаючи обіцянками. Каже, не хоче влади як такої і спокійно поступиться нею через 5 років. Його цікавить лише одна каденція. Я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент. На календарі березень 2021-го. Минули неповні 2 роки з часу дебатів. У столиці проводять черговий з'їзд партії «Слуга народу», яка має монобільшість. Після кількагодинного засідання керівництво політсили на прес-конференції в один голос заявляє – хочуть бачити саме Зеленського в кріслі президента вдруге. Його і тільки його. І це за 3 роки до чергових виборів. Але ми будемо його просити йти на другий термін. Ми будемо, а як він вирішить? А як він вирішить, це ж його особиста річ. Зеленський має президентські амбіції щодо другого терміну. І ми особливо це побачили після того, як зелений скажений принтер перевезли з парламенту в РНБО, яка почала, власне, штампувати досить гострі радикальні рішення проти проросійських сил, проти основних політичних конкурентів і навіть деяких теперішніх партнерів чинного президента. Прохання йти у президенти – стара як світ політтехнологія, пояснюють експерти. Бо тому, хто обіцяв йти лише на один термін, не личить заявляти самостійно про бажання всістися в головне крісло країни вдруге. Та й загалом говорити про наступну президентську кампанію поки рано, а от щоб прощупати ґрунт – такі заяви якраз. А що ж скаже суспільство? Ці основні меседжі, по яких, власне, виборці і орієнтувалися на те, щоб вибрати пана Зеленського, вони насправді не виконані. Тобто, в цьому випадку, я думаю, що обіцянка про те, що Зеленський іде на один термін, по суті, це також була такий собі передвиборчий трюк, який насправді дозволив також Зеленському обратися. Крім другого президентства Зеленського, підігрів заголовки у ЗМІ цього тижня і нардеп від «Слуги народу» Олександр Дубінський, якого виключили з партії. Наближений до олігарха Коломойського обранець, за офіційною версією партійців, порушив статут та дискредитував «Слугу народу». Шлях у вільне політичне плавання нардепа став очевидним ще після його виключення з лав фракційних на початку лютого. До речі, сталося це саме через санкції, запроваджені проти Дубінського за ймовірне втручання в американські вибори. Оскільки Володимир Зеленський намагається діяти в унісон з новою адміністрацією США і показати, що Україна є надійним союзником, а він є надійним борцем із корупцією і борцем за демократію, то зрозуміло, що логічним кроком стало, власне, виключення підсанкційного політика із складу фракції. І хоч у фракції тепер на голос Дубінського стало менше, слуги тримають у шухляді ідею створення широкої коаліції у парламенті. Аж на 320 голосів. Зараз є лише 226, і то ситуативних, кажуть експерти. Про ідею розширення журналістам заявив лідер фракції Давид Арахамія. У коаліції теоретично слуги бачать 2 депутатські групи – це «Довіра» та «За майбутнє», а ще фракції «Голос» та «Батьківщину». Утім, поки жодної коаліційної угоди немає, все лишається лише на словах. До речі, за даними Центру Разумкова, якби вибори до парламенту відбулися найближчим часом, то найкращі шанси пройти є у «Слуг народу». Їх підтримали 18% з усіх опитаних. Далі у рейтингу йдуть ЄС, «Опозиційна платформа за життя» та «Батьківщина». Олега Лівта, Віталій Дмитерко. Підсумки наживо. Телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.